Мої вітання в ефірі «Харківські ізвістія» у студії Анастасія Марченко і далі про найцікавіші події. Селище Жихор до центру прямим рейсом. У Харкові запустили новий тролейбусний маршрут номер 49. Особисто його проінспектував перший віцемер Ігор Терехов. Із Миколаєва до Харкова подорож тривала 7 годин. Під час мандрівки вони розважали себе смаколиками. У харківському зоопарку поповнення в родині японських макак. Все, що потрібно знати про «Укрзалізницю» в 2020 році. Так користувачі соцмереж назвали відео, де прямо на пероні біля дверей вагону провідник колов дрова. У Харкові дали старт роботі нового тролейбусного шляху. Тепер дістатися з селища Жихор до центру можна за 15 хвилин. Як реагують місцеві жителі на новації і чому перший віцемер перевіряє нові тролейбусні маршрути таємним пасажирам – у матеріалі Лесі Копилюк. Селища Жихор до центру мегаполісу прямим рейсом. В Харкові дали старт роботі новому тролейбусному маршруту номер 49. Бере початок він з вулиці Університетської, кінцева зупинка – вулиця Кутаїцька, що на Жихорі. Вранці відправився в перший рейс тролейбус з пасажирами. Тролейбус супер. Я живу здесь уже 30 лет, даже больше немножко. І все время говорили о том, що ну когда ж, а то ми тут живемо вроде як в деревні. И слава Богу, мы этого дождались, потому что с маршрутками сложно. Они пригороднее, не хотят у нас останавливаться. Во-первых, дороже, и маршрутка меньше людей берет. А троллейбус – это, конечно, супер. А такой – это вообще красота. Поэтому спасибо, конечно, нашему мэру и его команде, что о нас позаботили. Впечатления, конечно, восхитительные. Спасибо большое за такой красивый и удобный транспорт. Сказать даже ничего не могу. Нам очень удобно, просто выручили. Спасибо огромное. Мы в таких неудобствах здесь были. А тепер це для нас просто щастя. Тепер будуть підбирати пенсіонерів. 49-й новий маршрут кілька днів випробовуватимуть у тестовому режимі. Задля скорочення інтервалу кількість машин рухомого складу збільшуватимуть. Рейсом курсуватимуть виключно тролейбуси з автономним запасом ходу, що можуть їздити як з контактною мережею, так і без неї. Салон укомплектований всім – від кондиціонерів до відеокамер. Для нас удобнее троллейбусом, чем это и финансово, потому что я, допустим, еще плачу. И я вообще очень рада и очень благодарна нашим руководителям, которые все-таки сделали этот маршрут. Мы его давно ждали, честно говоря. На одній із зупинок по проспекту Гагаріна до тролейбусу зайшов перший віцемер Ігор Терехов. Перевіряти всі нові тролейбусні маршрути особисто, наголошує, його принципова позиція. Лише так, побачивши все на власні очі, зазначає перший віцемер, можна в результаті усунути всі недоліки, що можуть виникати під час запуску нового тролейбусного шляху. Ми були ще літом з Геннадієм Адольфовичем Кірносом на прийомі у жителів Жихаря, и было очень много вопросов, в том числе одним из самых злободневных вопросов, которые нам задавали люди, это организация транспортного маршрута в поселок Жихарь. Вы знаете, что это удаленный район, который находится далеко от центра города Харькова и от конечной станции метрополитена. Поэтому жители обратились с просьбой, чтобы организовать доступность до станции метрополитена с целью того, чтобы они могли удобно доезжать до центра города Харькова. Мы посмотрели и проанализировали движение, которое сегодня существует, полностью посмотрели логистику этого движения и сделали вывод о том, что сюда необходимо, конечно, запустить троллейбусный маршрут. Обыкновенный троллейбусный маршрут запустить сюда было долго очень по времени и очень дорого, потому что нужно было прокладывать контактную сеть. И нами было принято решение о том, чтобы запустить именно в поселок Жихар маршрут троллейбуса, который имеет автономный запас хода. Замечательно. Спасибо нашему руководству, что пошло навстречу жителям нашего поселка и открыли дополнительный маршрут. Чем удобнее, маршрутками или все-таки троллейбусом? Конечно, троллейбусом. Во-первых, большее количество людей смогут уехать. И это вообще решит проблему Жихара с транспортом.
Подібну проблему з транспортом, відкриваючи тролейбусні маршрути, зазначили у міській раді, планують вирішити до кінця року ще з двома віддаленими мікрорайонами Харкова – П'ятихатками та Горизонтом. Ми будемо отримувати порядка 50 тролейбусів з автономним запасом ходу. Тому один із таких маршрутів був відкритий, ви пам'ятаєте, 2 місяці назад на Северну Салтовку. Він дуже востребований, дуже добре до цього віднеслись люди, і дійсно це дуже удобно. І сьогодні ми з вами відкриваємо другий маршрут. Після інспекції нового тролейбусного маршруту в селищі Жихор перший віце-мер Ігор Терехов поспілкувався з місцевими жителями. Дав доручення спеціалістам профільного департаменту встановити на кільцеві селища зупинку громадського транспорту і пообіцяв перевірити маршрут ще раз таємним пасажирам. Я хочу розуміти, як обстоять реальні справи. Одне справа, коли з відеокамерами, з усім начальством, яке там притаїлося, а друге справа з усім, коли сам на сам. Леся Копелюк та Сергій Перець, Харківське Ізвістя. А людей, які щодня працюють задля розвитку міста та створення комфортних умов для проживання, нагородили преміями, почесними грамотами та подяками за їхню роботу. Такі відзнаки вони отримали з нагоди Дня місцевого самоврядування. Працівників департаментів міськради та районних адміністрацій за вагомий внесок у розвиток Харкова з нагоди Дня місцевого самоврядування відзначили грамотами Харківської міськради та подяками міського голови. Традиційно місто дякує людям за високий професіоналізм та відданість своїй справі. Від імені Харківського міського голови Геннадія Адольфовича Кірнаса вітаю вас з Днем місцевого самоврядування. Це свято тих, хто щодня працює заради процвітання міста, заради того, щоб воно виглядало гарно, сучасно і по-європейськи. Це свято тих, хто опікується проблемами городян, робить їхнє життя комфортнішим і кращим. З нагоди свята присуджується також і премія міськради працівникам різних сфер життєдіяльності міста. Наталія Лебедєва серед тих, хто отримав відзнаку. Жінка працює з дітьми з особливостями розвитку та інвалідністю. Каже, така нагорода – велика честь для неї, адже це неабияк мотивує працювати і допомагати людям. Для мене моя діяльність – це моя життя. Я живу вже багато років, більше 10, займаюся волонтерською діяльністю. І допомагати іншим – це велике щастя. Ось такі награди, вони вдохновляють, вони окриляють. І я сьогодні щаслива. Лауреати премії кажуть, всі вони об'єднані єдиною метою – розвивати місто та створювати комфортні умови для його жителів. І саме це ще більше згуртовує. Дуже приємно. Спасибо большое адміністрації. Тобто, я думаю, що это только влияет на позитивно на работу. Командная работа очень сближает людей, и все работаем для города Харькова. Цього лауреатами премії стали 29 чоловік у 10 номінаціях. Це працівники комунальних підприємств, лікарі, соціальні працівники, викладачі, волонтери, голови вуличних комітетів, двірники та журналісти. Щорічна премія Харківської міської ради була заснована 11 років тому. За цей час її присудили близько 350 харків'янам. Марія Соловйова та Віктор Ноздрачов, Харківські Ізвістя. Верховна Рада України ухвалила закон про житлово-комунальне господарство. Документ спрямований на захист інтересів споживачів і покращення роботи надавачів послуг, зазначають урядовці. Порядок укладання публічних договорів в сфері комунальних послуг тепер спроститься. По-перше, зазначають урядовці, ухвалення закону про житлово-комунальне господарство дасть змогу зменшити фінансові витрати і заощадити час як виконавцю, так і споживачу. По-друге, платіжка за комуналку стане зручнішою. Відтепер кількість платежів в публічних договорах буде оптимізовано і зменшено до 3 пунктів. Раніше платіжка могла складатися з 9 платежів, за кожен з яких банки брали комісію. Публічний договір приєднання складатиметься з 3 платежів. Щодо тепла. Перше – плата за послугу з постачання теплоенергії. Друге – плата за послугу з постачання гарячої води. Третє – плата за абонентське обслуговування. Щодо води.
Перше – плата за послугу з централізованого водопостачання. Друге – плата за послугу з централізованого водовідведення. Третє – плата за абонентське обслуговування. Законом також прописані умови технічного обслуговування внутрішньодомових газових мереж та встановлення на будинках приладів обліку. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті. Далі про харчування дітей, про дошкільняти, які потребують особливого дієтичного харчування. Як налагоджений цей процес у Харкові, розбирався наш Ігор Безкровний. Тут від неї залежить, наскільки смачним буде сніданок, обід чи вечеря. Тож вона сама ретельно стежить за всім процесом приготування страв, як звичайних, так і дієтичних. У шеф-кухаря дитячого садочку номер 108 Світлани Якименко ближче до 11 ранку справ сила селена. За графіком скоро годувати дошкільнят обідом. Сьогодні у нас на обід для дітей суп з галушками. У нас тут входить картошка, галушки, пасіровка, яка жариться на сливочном маслі. Ми зараз сюди додаємо немного зелені, і у нас суп у нас вже готов. А це у нас суп для дітей, яким треба дієтичне питання. Воно той же самий состав, тільки пасіровка у нас не жариться, а тушиться. Сюди додаємо тушені овочі. І тушим. То же саме тут. Ну і 5 минут ще на печці, і воно готове. Зараз готуємо котлети для дітей, які дієтичне питання. Ми їх робимо на пару. А із чого состав, розкажи? Состав тут входить фарш риби, лук і немножко хліба. Тепер ми акуратненько їх викладаємо в пароварку, накриваємо їх кришкою. Поки на пару готуються рибні котлети, є час, аби вкинути зелень, вітамінний салат, в якому і капуста, і морква. А потім, коли всі страви готові, віддати їх нянечкам, щоб ті пішли накривати столи в групах. Ті знають, кому котлету смажену, а кому оброблену на пару. І з іншими стравами також. Дитячий садочок номер 108 відновив свою роботу 4 роки тому. Зараз тут в 7 групах виховується 161 дитина. Є серед дошкільнят такі, кому за медичними висновками необхідне дієтичне харчування. В дошкільному закладі триразове харчування, сніданок, обід і вечеря. Судити про якість харчування і про те, подобається воно дітям чи ні, ми можемо за порожніми тарілками, які майже завжди залишаються в нашому садочку. Вкусно готуєте? Вкусно. А що тобі більше тобі подобається? Картошка з глядей. А супик як? Підвані. Тут з морковкою супик, з укропчиком і з пельмешками. Вкусний? Так. Да. Нужно кушати, дітка? Так. Да. Зачем? Щоб бути сильний. І щоб на утро, щоб вони могли більше бігати і займатися. Аби дитині готували страви за дієтичним меню, кажуть у департаменті освіти, батькам малюка слід принести довідку від лікаря до адміністрації закладу. Їй передадуть медпрацівнику, який в свою чергу скоригує меню разом з шеф-кухарем. І все, більше нічого не потрібно. Дієтичне харчування у дитячих садочках Харкова передбачає не виключення окремих продуктів, а заміну технології приготування страв. У дитячих садочках передбачено харчування за трьома видами дієт. Номер 5, 7 та 8. Якщо простими словами, десь менше кладуть солі. А для дітей з надлишковою вагою готують страви, де обмежена вільна рідина, кухонна сіль, а також продукти, які збуджують апетит. Страви відварюють, тушкують або запікають. З
сказати, що потребує дієтичного харчування кожна п'ята або десята дитина, на сьогодні ми не можемо, але в місті потребує дієтичного харчування понад 400 дітей. На сьогоднішній день це складає 10% в середньому від загальної кількості дітей дошкільного віку в садочках. Для того, щоб готувати дієтичні страви в дошкільних закладах, передбачено наявність технологічного обладнання відповідно до приготування цих страв, особливо це стосується м'ясних і рибних страв, які готуються на пару. Передбачені окремий посуд для цих страв. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Зимові шкільні канікули наближаються. Однак конкретні дати, а також те, чи вплине на них ймовірний локдаун, залишаються невідомими, говорять у Міністерстві освіти. Остаточне рішення залежатиме від самих шкіл і місцевої влади. Згідно з рекомендаціями Міністерства освіти та науки, зимові канікули будуть з 25 грудня по 10 січня. Але варто підкреслити, що це лише рекомендації. За законом, школи самостійно можуть визначати дати канікул, погоджуючись з місцевими управліннями освіти. Міносвіти вимагає лише дотримуватися обмежень, які вводяться через COVID-19, виконувати постанови Кабміну, рішення державних та регіональних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. А ось інформацію про нібито додаткові канікули з 15 по 21 лютого у МОН спростовують. В Україні вперше позитивна динаміка захворюваності на COVID-19. І захворілих, і госпіталізованих коронавірусних пацієнтів поменшало, згідно з тижневою статистикою і в порівнянні за добу. Так зареєстрували тільки майже 8,5 тисяч інфікованих, щоправда, і зробили лише близько 33 тисяч тестувань. Урядовці вже майже визначили з локдауном. Навіть назвали дату – початок січня 2021-го. А тим часом рівень захворюваності на коронавірус пішов на спад. Принаймні, у Мінохорони здоров'я вперше зафіксували позитивну динаміку зниження розповсюдження COVID-19. За основу фахівці тепер беруть тижневу статистику і зазначають, що в порівнянні з позаминулим тижнем, на тижні минулому хворих поменшало майже на 7,5 тисяч. Як втім і тих, хто потребував медичної допомоги у стаціонарах. Починаючи з кінця серпня, вперше ми отримали зменшення кількості захворівших в порівнянні з позаминулим тижнем. Кількість тестувань в нас 279 тисяч, це майже така ж сама кількість, як була на позаминулому тижні. На минулому тижні в нас було госпіталізовано 10 100 осіб. На відміну від позаминулого тижня, де було госпіталізовано 11 606 осіб. Тобто на 1500 менше людей, менше пацієнтів було госпіталізовано в нашій лікарні з підтвердженим діагнозом або з підозрою на коронавірусну хворобу. У МОЗ впевнені, цьому посприяли як впроваджені протиепідемічні заходи, так і карантин вихідного дня. Епідситуація стабілізувалася та зменшилось навантаження на медичну систему. Карантин вихідного дня, хто б що не говорив, що він там не спрацював, що щось не так з карантином вихідного дня, він спрацював. І це ми бачимо по цифрах, як по кількості захворівших, так і по кількості госпіталізованих осіб. Так, ми не отримали той максимальний ефект, на який ми розраховували. Ми розраховували, хочу нагадати, максимально це зниження до 20% від кількості захворівших, при яких ми заходили в карантин вихідного дня. Але ми, отримали зменшення динаміки. Втім, як зазначають у МОЗ, розслаблятися ще зарано. В зоні уваги, як і раніше, залишається підготовка ліжок у стаціонарах для надання коронавірусним пацієнтам своєчасної медичної допомоги. Більш того, до лікування і вакцинації проти COVID-19 хочуть залишити ще й приватні клініки. І вже найближчим часом мають намір обговорити умови такої співпраці. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звістя.
Так, локдауну грудні не буде, але перелік обмежень, які можуть запровадити у січні, представлять на засіданні уряду вже у середу. Зокрема, заборона може торкнутися святкових концертів, масових заходів у приміщеннях тощо. Також уряд може обмежити діяльність музеїв, кінотеатрів і театрів, закладів громадського харчування з організацією дозвілля, святкових ярмарків, спортзалів і фітнес-центрів. Дякую. Проти. З урахуванням динаміки захворюваності припускаємо, що запроваджувати більш жорсткі карантинні заходи доведеться вже в січні. Водночас держава робить усе, щоб українці якнайлегше пройшли зимові канікули заради безпеки. У п'ятницю Верховна Рада схвалила пакет законопроєктів, розроблених урядом за ініціативи президента, щодо підтримки людей та бізнесу в умовах посиленого карантину. Наразі ми спільно з місцевою владою працюємо над переліком можливих обмежень. Для цього очільники міст та ОДА пройшли опитування та надали власну думку. Що ж до законопроєктів, розроблених урядом і ухвалених Верховною Радою, що вони передбачають, розбиралась Марія Соловйова. Депутати Верховної Ради ухвалили пакет законів, що направлені на підтримку громадян і бізнесу в разі введення жорстких карантинних обмежень. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що такі ініціативи є необхідними для українців. Основні норми цих законопроєктів стосуються виплати єдиноразової матеріальної допомоги застрахованим особам та юридичним особам з метою збереження робочих місць у розмірі до 8 тисяч гривень, а також податкові канікули та списання боргів. Запровадження податкових канікул для 200 тисяч ФОПів першої групи, що звільняє їх від нарахування та сплати єдиного податку та єдиного внеску з грудня 2020 року до травня 2021 року. Списання податкового боргу платникам податків у разі, якщо сукупний розмір боргу за усіма податками і зборами не перевищує 3060 гривень та він не погашений станом на 1 листопада 2020 року. Відтермінування на строк до одного року сплату податкових боргів громадян та самозайнятих осіб на суму до 6800 гривень, які виникли до 1 грудня 2020 року. Також документи передбачають продовження дії ліцензії компаніям на продаж алкоголю на період карантину і протягом 3 місяців після його закінчення. Передбачені і інші норми, що можуть стосуватися кожної окремої ситуації. Однак це не єдині вагомі зміни, що прописані в цьому пакеті законів. Документи скасовують і норму про відміну мораторію на планові перевірки суб'єктів підприємництва на час карантину. Тепер перевірок просто стане більше. Є одна реальність, написана в законі, а є інша. На практиці бізнес і так перевіряють. Не всі відчули на собі дію мораторію. Але не зрозуміло, як це буде відбуватися. Багато працюють дистанційно. І якщо хтось не встиг доїхати до офісу на перевірку, то це може стати приводом для штрафів за формальні порушення. Можуть оформити актом, що перевіряючих не допустили, не надали необхідних документів і так далі. Однак в цілому візиту контролерів слід чекати підприємцям будь-якої сфери і обороту. Експерти пояснюють, що перевірці підлягатимуть і первинні документи, що засвідчують купівлю-продаж товару, і легальність працевлаштування співробітників, а також справність податкових платежів, часткове звільнення від яких пропонують бізнесу в рамках прийнятих законів. Варто очікувати тотальної перевірки всіх підряд у зв'язку з тим, що бюджет повністю порожній. Але потрібно виплачувати обіцяні компенсації в карантин. Я думаю, що зараз будуть включати репресивний механізм, щоб якомога більше зібрати грошей в бюджет з підприємців. З одного боку, щоб вони не могли вимагати ніяких компенсацій, а з іншого, щоб щось виплатити тим, які мають якісь права на неї. Марія Соловйова, Євген Кучко, Харківські звістя. Тим часом у Всесвітній організації охорони здоров'я дали рекомендації, як уберегтися від COVID-19 під час зимових свят. Головне, на чому наполягають медики, це відсвяткувати Новий рік і Різдво в родинному колі. На новорічні свята краще залишатися вдома, не відвідувати місця скупчення людей. Не варто також запрошувати великі компанії до себе додому в цілях безпеки, підкреслили в організації.
Якщо ви все ж зустрінетеся з членами інших домогосподарств, зробіть це на вулиці, якщо зможете. Збережіть дистанцію і надіньте маску, адже маска і соціальна дистанція продовжують бути основними способами профілактики коронавірусу. Не варто відвідувати транспорт і торгові центри в годину пік, а подарунки краще купити онлайн. І ще про подарунки. Кіпр відкриває кордони для іноземних туристів, зокрема, з України 1 березня. Тоді ж поновлять роботу аеропорти на острові. Іноземні країни поділять на зелену, помаранчеву, червону та сіру зони в залежності від поширення коронавірусу. Країни ЄС увійшли до зеленої зони. Туристам з цих країн можна буде вільно перетнути кордон. Україна перебуває у червоній зоні, тому туристам доведеться здавати 2 ПЛР-тести. Перший необхідно буде зробити за 72 години до виліту, другий – по прильоту в аеропортах Кіпру. Їхня мандрівка позаду. Вони легко та швидко подолали шлях з Миколаєва до Харкова. Подорож тривала 7 годин, і ось вони вже нові вихованці харківського зоопарку. Цікаво, про кого мова? Тоді дивіться далі. Для того, аби опинитися у харківському зоопарку, ці японські макаки пройшли чимало етапів. Спочатку попередній карантин, потім невеличка мандрівка і знову карантин. Знайомтеся, нові мешканці харківського зоопарку – японські макаки Рос і Ніда. Самка і самець прибули до Харкова із Миколаївського зоопарку, де народилися. Обом мавпочкам по 3 роки. Вони грайливі і обожнюють товариство один одного, оскільки із самого народження перебувають разом. Отож, протягом попереднього карантину тривалістю в місяць у Миколаївському зоопарку тваринки не нудьгували. За цей час працівники зооветеринарної служби здійснювали пильний нагляд за своїми підопічними, були проведені обов'язкові діагностичні дослідження, профілактична дегельмінтизація. Легко і швидко Рос і Ніда подолали шлях з Миколаєва до Харкова. Подорож тривала 7 годин. Під час мандрівки мавпочки розважали себе смаколиками. Апетитом їли соковиті фрукти, особливо до смаку припала груша. Отож, гастрономічний підхід до нових підопічних наші кіпери знайшли відразу. Рос і Ніда пройшли карантин і у харківському зоопарку, і невдовзі пара переселиться до експозиційних вольєрів, частини великої експозиції під назвою «Далекий схід». А це, додає Жанна Сивуха, 2 зимових вольєри площею у 23 метри квадратних кожен і 2 зовнішніх вольєри площею 433 та 388 метрів квадратних кожний. У харківському зоосаді переконані, нова домівка японським макакам сподобається, адже тут безліч цікавинок для збагачення середовища. Канати, гойдалки, підвісні конструкції, головоломки, затишні будиночки і зручні полиці. Все із натуральних матеріалів, що максимально наближує тварин до природних умов існування. Та найголовніше, що чекає на нашу пару – це знайомство із сородичами. 4 самки – Тера, Фрося, Теді і Умка вже кілька місяців як господині у нових вольєрах. А оскільки ці високосоціальні тварини мають складну структуру взаємин, відносини будуються на основі ієрархії, усі, крім вожака, комусь підкорюються, новачки поступово будуть вливатися в колектив старших самок і займати своє місце в ієрархії. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Погоду цього тижня синоптики обіцяють зимову. Щоправда, без опадів, але з морозами. А 8 грудня ще й крижаним сильним вітром. Сніг місцями з дощем прогнозують тільки на вихідні, коли і потепління. Анжела Сушко розпитувала все про грудневу погоду. Потужний антициклон, що накрив всю Україну, приніс морозну погоду. За останні 6 днів харківські синоптики фіксують середню добову температуру повітря на кілька градусів нижче норми. А 6 грудня так взагалі майже на 7 градусів. І поки, кажуть, холоднеча не відступає. Більш того, у вівторок мороз посилиться, а вдень при мінусовій температурі ще й задує сильний вітер. Подекуди будуть штормові пориви. 8 грудня малохмарно, без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря. Вночі 9-14 градусів морозу, вдень мінус 1-6.
Без опадів і вітряно, зазначають синоптики, буде протягом всього тижня. А от починаючи з середи, холоднеча потроху відступатиме. І вже в п'ятницю в нічний час від 3 до 8 морозу, а в день – мінус 4 плюс 1. У вихідні ще потепліше, але вже почнуться опади. 12 грудня – мінлива хмарність, вночі – невеликий сніг. Вдень – сніг та дощ, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-східний – 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1,6 градусів морозу, вдень – від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. А от якою буде зима в подальшому, прогнози синоптиків різняться. Одні обіцяють наступну партію сильних морозів з 19 грудня, Дня Святого Миколая, інші – з 25-го. Кажуть, буде 18 нижче нуля, і так майже до самого кінця місяця. А деякі очікують в середньому мінус 5. Пращури ж, якою буде зима, судили за прикметами сьогоднішнього дня – Дня Святої Катерини. Ані дощу, ані снігу, ані туману не було. Навпаки, 7 грудня відзначились ясною погодою. А це вказувало на те, що зима буде студеною. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті. Для людей, які не мають власного житла за тих чи інших життєвих обставин, у Харкові працює Центр реінтеграції бездомних осіб, що розташований по вулиці Миру, 102. Персони під дією алкоголю або наркотиків тут – персони нон-грата. Для всіх інших двері центру відкриті. З вулиці через приймальне відділення центру люди потрапляють до рук соцпрацівників і лікарів. Вони і вирішують, чим їм допомогти. Зараз, за інформацією керівництва закладу, у ньому перебуває 54 мешканця. Щоденно в день, коли на вулиці доволі прохолодно, працює кімната обігріву. Її відвідує близько 40 безхатченків. Для тих, хто має проблеми зі здоров'ям, організована окрема кімната. Щодня, кажуть в установі, всі бажаючі отримують харчування. Воно одноразове. А також благодійні організації кожного дня по обіду привозять та годують безхатченків гарячим супом. Харківський центр реінтеграції бездомних працює 10-й рік поспіль. Щорічно допомогу тут отримує мінімум 1000 осіб. У світі цифровізація та діджиталізація, проте пам'ятати труд пращурів та власне коріння треба. Мабуть, так вважав провідник поїзду, коли вийшов на перон, щоб наколоти дров. А перехожі якраз зняли це на відео. Користувачі соцмереж вже прозвали цей випадок так. Це все, що потрібно знати про «Укрзалізницю» в 2020 році. Або ж ситуація могла бути іншою. Аби пасажирам було комфортно та, головне, тепло їхати принаймні до кінцевої станції, робітник залізниці подбав про людей. Та й з неабиякою завзятістю наколов дров, аби не розраховувати на опалення в поїзді, а точно знати, що воно буде. От і взяв провідник все під особистий контроль. І коли дров вистачило, чоловік з почуттям виконаного обов'язку повернувся назад до вагону. Що ж, на мій погляд, це гарний приклад того, як можна бути уважнішими та добрішими один до одного за будь-яких обставин. На цьому в мене вся інформація. Дякую вам за увагу. До побачення.